Вітання! Андрій за кадром та свіженьке відео на каналі McDonnell Douglas F4C Phantom у 72-му масштабі від Hobby 2000. Дана модель – це репак від Hasegawa, японський кіт у новій обгорці від польської компанії Hobby 2000. Ця модель дуже прогнозовано складається та жодним чином не відноситься до категорії дрів. Тут гарне стикування деталей, місцями присутня клепка, фірмовий хрусткий хасегаївський пластик та під цю модель дуже багато доповнень. Даний пластик коріннями з ранніх 90-х та щось мені підказує, що до цього часу він дійшов без особливих змін, але повірте, навіть з 30-річною історією це дуже достойний та відомий кіт, який випускається по цей день в дуже широкому асортименті версій і модифікацій. На що я не дуже звертав увагу, це відповідність форм чи лючків реальності. В цьому питанні у мене мало інтересу, хоча в процесі складання помічав, що деякі моменти спрощені чи відсутні. Але на що я звертав увагу, це те, що в даній коробці є достатньо матеріалу, щоб скласти альтернативну коротконосу модифікацію Фантома, наприклад D, а можливо й не тільки. Базова коробка дозволяє скласти два американські борти з часів війни у В'єтнамі. Сама інструкція доволі проста та зрозуміла, хоча якщо знайдете PDF-ку від Hasegawa, будете здивовані, бо в ній будуть підказки по встановленню деяких деталей, таких як дзеркала, які Hobby 2000 чомусь видалили з інструкції та залишили на литниках. Декалі від картографа, а це продукція високого рівня, яка не вимагає заміни, хіба би ви хотіли пофарбувати альтернативний борт. Також в даній коробці присутні вінілові маски для ліхтаря, внутрішні та зовнішні, фототраплення, як і будь-яке озброєння, відсутні. Помимо базової коробки я докупив смоляні колеса та пластикові повітрозабірники від Reskit. Також смоляні сопла від Iris і металеві трубки від Master Model. Додатково використаю альтернативні декалі від Two Bobs. Будуть ще доповнення по озброєнню, але про них згодом, бо дана коробка пропонує лише паливні баки. Ну що, полетіли? Початок класичного складання сидінь пілотів. Вони простенькі, складаються швидко та прогнозовано. Чого бракує – це ремнів. Їх створюю з міліметрової маскувальної стрічки. Петлі імітовую тонким мідним дротом. Все приклею цианокрилатним клеєм, бо так надійно. Сидіння фарбую згідно інструкції та підглядаю у фото, щоб додавати кольорові деталі, про які мовчить та сама інструкція. Кокпіт фарбую сірим, який наближений до необхідного. Просто мав залишки після фарбування Су-25УБ. На жаль, як бачите, рельєф відсутній, що на бокових пультах, що на приборних панелях, а декалі досить простенькі. Перед тим як скласти носову частину, зрізаю зайвий пластик, щоб нові повітрозабірники від Reskit могли зайняти свої місця. На даному етапі без танців з бубном. Чому власне Reskit? У них гарна деталізація передніх впускних рамп. Це такі витягнуті щити, з яких починаються повітрозабірники. А також присутні суцільні канали всередині повітрозабірників, які закінчуються вентиляторами. Є й недолік, так як це 3D-друк, на пластику помітні сходинки, які лікуються делікатним шліфуванням поверхні папером 1500 та вище грід. Хоч інструкція нічого про це не каже, та для певності додаю ваги всередину носа. Носова частина разом з нижньою деталлю склеюється майже ідеально. Шви ледь помітні та дуже добре прибираються. Тут я починаю розуміти, чому дана модель випускається досі та в широкому асортименті версій.
Все ж, кокпіт мені виглядає занадто простим. Підглянув у модельній телеграм-групі, що колеги вирішували схоже завдання, додаючи радари для кокпіту та додаткові кабелі. Тож і я вирішив доробити саморобні радари обох пілотів з кусочків пластикової трубки та клею їх поверх декалей. Рекомендую долучатись до профільних груп та дивитись, як роблять інші, щоб ви могли надихатись та планка якості ваших моделей постійно піднімалась. Одною з таких груп для мене є Skiff Models. Сюди хлопці з України постійно додають фото та відео готових моделей авторів зі всього світу. Тут і авіація, і бронетехніка, і діорами, та й не тільки. Долучайтесь і ви за QR-кодом на екрані чи посиланням в описі відео. Ліхтар приклеюю звичайним модельним цементом, він чудово склеює прозорі деталі та не створює ефекту фогу чи помутнінь. Важливо в місця склеювання прибрати фарбу. Це позитивно вплине на міцність склеювання і постаратися не залапати прозорі деталі пальцями. Випускні сопла від Айрес готую завчасно та покриваю металіком все, що буде всередині. Чому альтернативні, а не сопла з базової коробки? Виключно через кращий рівень деталізації випускних сопел. Фантоми привертають увагу своєю незвичною обшитою металом кормою і нахиленими стабілізаторами. Тому я готуюсь до того, щоб ця частина виглядала круто. Приміряю сопла і стає зрозумілим, що необхідно прибрати трошки пластику, щоб вони змогли зайняти свої місця. Приклеюючи пузо, приділяю особливу увагу стику саме там, де будуть сопла. Дуже важливо, щоб там перехід між деталями був непомітний, чисто з естетичної сторони. Для надійності ці стики промазують ціано-акрилатним клеєм з внутрішньої сторони. Чому? Тому що сопла трохи туго заходять на свої місця, і я би не хотів отримати сюрприз у фіналі у вигляді розклеєних швів. Невеличка підказка вам, щоб менше мучитись з перенарізанням втраченої розшивки чи клепки. Якщо ви знаєте, що на якомусь стику доведеться добре попрацювати наждачним папером, завчасно пройдіться ножем чи пилочкою по цих швах і скрайбером або голкою по клепці. Зовсім легко, лише для того, щоб залишити незначний слід. Це дозволить вам значно простіше знайти і відтворити лінії чи клепку на пізніших етапах. Даний крок особливо актуальний для моделей, в яких розшивка не глибока та делікатна, як тут. Для того, щоб максимально зберегти деталізацію повітрозабірників, нарізаю шви з клепкою завчасно і заклею пластик. Це вбереже їх від шпаклівки та надфіля. Нижня частина крил не дуже добре зійшлась з носовою, довелось нарощувати висоту шпаклівкою та відновлювати окремі лінії панелей.
Альтернативні металеві трубки фіксую спершу акриловим клеєм для фототравлення, тоді цианоакрилатним. Перший клей дозволяє закріпити і відпозиціонувати деталі, а цианоакрилатний забезпечує міцність фіксації і заодно служить шпаклівкою. Верхня частина крил займає свої місця з мінімальними щілинами, акрилового водорозчинного клею буде цілком достатньо, щоб вирівняти стик. До речі, якщо також будете використовувати повітрозабірники від Reskit, можливо знадобиться зовсім трошки підточити передню частину крила для кращого прилягання крил. Пластик від Hasegawa дуже гладкий і блискучий. Я боюсь, що це може вплинути на адгезію фарби, тому протираю усю модель бафом для полірування нігтів, а після нього витираю поверхні вологою серветкою. Вона добре збирає пил. Ґрунтую модель сірим нітрогрунтом. Перший шар дозволяє проявити усі помилки, а другий фінальний перед фарбуванням. З шпаклівкою на закрилках я трохи перестарався. Цей шов не треба шпаклювати, він має залишитись. Я це вже зрозумів, коли колеги з модельної групи показували свій фантом в роботі. Необхідної фарби для камуфляжу у мене нема, та стандартно замішую з того, що є, орієнтуючись на фото справжніх бортів. Для зручності замішую відразу по 2 відтінки на кожен колір камуфляжу, один буде базовим кольором, інший для постшейдингу. Для зручності олівцями різного кольору наношу контури камуфляжу. На цій моделі хотілося б спробувати нанести камуфляж без використання масок, виключно аерографом. А це вимагатиме правильну консистенцію фарби та відповідний тиск повітря на компресорі. Як тільки один з цих параметрів буде не в межах, відразу почне страждати чіткість та якість результату. Враховуючи, що це 72-й масштаб, необхідно добитись мінімальної розмитості переходу. Як бачите, з першого разу не вдається розвести фарбу до правильної консистенції і в місцях переходу з'являється зайве напилення фарби. Тиск на компресорі 1,5 бар, пробував зменшувати до 1,2 та піднімати до 1,7, результат виходив гіршим. Тут я вже почав розуміти, що з першого заходу отримати бажаний результат мені не вдасться і доведеться дорозводити фарбу та підправляти найбільш критичні моменти. Насправді, додавання кількох крапель розчинника покращує плинність фарби, єдине фарба стає ще більш прозорою, що вимагає кількох проходів по контурах.
Тут головне терпіння та відсутність поспіху, і, звичайно, не боятись спробувати знову і знову. Декалі я використовую з набору 2Bobs, з плюсів це, мабуть, найтонші декалі з усіх, що я зустрічав. Надруковані вони компанією Microscale. Що не сподобалось, набір бідний і з рядом помилок. Наприклад, відсутні деякі декалі, які згадуються в інструкції, та деякі виглядають за великими. Ну але що вже є? Я додатково довикористав деякі дрібні технічні декалі з базової коробки, щоб не пропадали без діла. В цій моделі, як помітили, я не використовував техніку пришейдингу. Замість неї я хотів повчитись постшейдити поверхні. Для цього кроку я докупив шейдери від Ammomic і починаю експериментувати. Перевага цих шейдерів в тому, що вони працюють як фільтри. Кожен наступний прохід фарби підсилює ефект та в разі допущення помилки їх легко змити та переробити. Та й вони не вимагають розведення, використання відразу з банки. Як наслідок, можна отримати дуже цікавий результат і без застосування техніки прешейдингу. Шейдери обов'язково закріплюю лаком. Від моделі до моделі я все частіше використовую лаки від Vallejo. Вони легко наносяться, швидко сохнуть і в результаті виходить дуже гладка поверхня. Головне, цей лак наносити рясно, так, щоб поверхня була мокра. Наступний експеримент стосується виділення розшивки. Вирішив спробувати, як з цією роботою справиться перо. Несподіванка, правда? Зазвичай моделісти замазують усю модель маслом чи емаллю і потім витирають усю модель. У цього підходу є кілька недоліків. Змивки чи панелайнери в'їдаються в нерівності полакованої поверхні і роблять модель бруднішою. Також важче контролювати, чи усі шви рівномірно виділяються. Десь виходить забагато, а десь змивка повністю витирається зі швів. А перо навпаки дозволяє працювати виключно з розшивкою, не псуючи базовий колір чи камуфляж. Що також добре, можна виділяти розшивку різними кольорами. Наприклад, на світлих участках камуфляжу можна використати світлішу рідину, а на темніших темнішу, чи навпаки дуже контрастну світлу. Такий підхід дозволяє отримувати значно акуратніший результат, недоліком лише є час, бо робота кропіткіша.
Металіки я залишив на десерт. Якщо роздивлятись різні фото фантомів, відразу кидається в очі, що усі металеві панелі різного відтінку. Якісь світліші, якісь темніші та закопчені. Моє завдання постаратись відтворити щось схоже. Помилку з замазаними швами на закривках виправляю скальпелем та грубою направляючою стрічкою. Насправді в моделізмі завжди допускається маса помилок, які проявляються на різних етапах. Важливо не лінитись виправляти чи переробляти. І не менш важливо мати запас розведеної фарби, щоб було чим підправляти. Везеринг – поле невдалих експериментів. Спершу почав наносити лінії олівцями. Стараюсь працювати з участками біля повітряних гальм та закрилками. Вони на фоті брудніші за все інше. Тоді починаю наносити масло і через вологий пензлик мої старання з олівцями розвіюються за вітром. Окей, пробую знову. Клепка біля сопел згідно фото світліша за панелі. Пробую виділити її срібним ойлбрашером, і я насправді здивувався, наскільки гарно він передає блискучий пігмент. Підсилюю колір та контраст пігментами від Tamiya. Металеві деталі покриваю лаком для металіків, а увесь камуфляж покриваю сатиновим лаком, щоб було менше бліків. Чому для металіків скористався іншим лаком? Було дуже цікаво, що це за лак такий. На практиці виглядає, що це дуже блискучий лак по типу глазур,
що не зовсім підходить для двигунів, які мають бути трохи закопченими, бо з кіптєвою має пропадати й блиск. Його доречніше використовувати поверх металевих панелей чистих літаків, і тоді металіки будуть захищені та підсилені додатковим блиском. Я вирішив під кожним крилом повісити по 3 бомби Марк 82, що відповідає історичним даним про вильоти фантомів під час війни у В'єтнамі. Бомби у мене знайшлись від Едуард Бразін, а до них довелось докупити кріплення та рвіти скіт, щоб на один пілон можна було підвісити по 3 бомби. Деталізація що бомб, що кріплень неймовірна, я б сказав навіть занадто деталізовані для 72-го масштабу. Ну що, модель на фініші. Ручних доробок тут було мало. Більшу ставку зробив на сам кіт та окремі доповнення. Модель складається доволі просто та враховуючи, що це не новий кіт, якість вражає. Складається дуже передбачувано та з мінімальною потребою додавати шпаклівку. Пластик тонкий де треба та гарно деталізований. Мінімальні замилення присутні та це легко вирішується скрайберами. Я отримав масу задоволення від процесу та можу рекомендувати ці фантоми й початківцям, особливо якщо фанати цих пташок, як і я. Коли купуватимете, врахуйте, що озброєння в комплекті нема і це така фішка Хасегави на здешевлення. Я вже придбав Phantom F4 EJ від Zokimura у 48 масштабі та скажу, що це далеко не останній фантом на цьому каналі. Ну дуже вони мені подобаються. Дякую вам, що додивились до кінця. Я, як і ви, переживаю ці темні часи та намагаюсь продовжувати творити і нести світло в наше модельне товариство. Коли є таке заняття як моделізм, стає простіше абстрагуватись і не перегорати. Тримайтеся, все погане колись пройде і буде мир та процвітання. А для того, щоб це стало швидше, підтримуємо наших братів, сестер, батьків та друзів ЗСУ. Наступною моделлю на каналі буде Су-24М, звичайно ж, українських повітряних сил. Бережіться та почуємось вже скоро. Слава Україні!